Що ми будемо робити? Сьогодні у нас гранд експеримент, тому що я не готувався до етеру. До етеру готувалася Олена. І от вона буде керувати етером, я буду тільки підгавкувати. Так що ви через це що робіть? Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і пам'ятайте, що ми маємо контролювати все, що відбувається довкола нас. Бути дуже уважними, не довіряти всім підряд. Війна це не ставить на своє місце. Я зараз говорю про конкретні ситуації, на яких я не буду зараз акцентувати. Але підтримувати треба тих, кого ви знаєте особисто і знаєте, що ці люди роблять добру справу. Сподіваюся, зараз під рукою у Олександра є слайд 1, ролик 1, або слайд 2 і слайд 3. В принципі, можна почати з Одеси. Так? Макс допомагає українському війську. Це є слайд, нема, мені треба знати. Треба, щоб сказав. Бо я вже просив це. Правильно. Гребенюк Максим Борисович. Макс Гребенюк, який, ви знаєте, що медики вчаться довго, там інтернатура і всяке таке, і він, в принципі, і навчався на медика. А може і навчається далі, мене це мало цікавить, тому що він робить корисні справи, він збирає все, що потрібно з медичної точки зору для фронту. І от, власне, всі тут є реквізити, тому Максу я довіряю. Далі у нас є Масло у Харкові. Олексій Масло. Прізвище в нього було інше, але він його поміняв, я так розумію. Так само, як і Олексій Продай Вода, який військовий кореспондент, якому я теж довіряю, і багато інших людей. Тобто Олексій Масло – це Харків. І допомогти Харкову, який все одно обстрілюється, як Сумщина, як обстрілюється Чернігівщина, і багато інших міст в Україні, і навіть Прилуки з якоїсь радості, я не знаю, що вони там хотіли здобути, або навіть Чортків Тернопільської області, там, де нічого немає, що обстрілювати, але люди загинули і люди поранені. Так що от Харків на вашому екрані зараз у вигляді, напевно, ролика. Дані там застарілі, тому що вони вже більше зробили і вони вивезли з окупованих територій, зокрема з Харківської області, 3000 людей. І це не завжди вдається. В мене є така історія, як перекличка, коли я пишу «доповідайте ситуацію». Причому, що я копі-пейст роблю і ситуація погана. Тобто я не буду тут перебільшувати нічого, і зранку там Катерина Супрун, я якраз вимкнув етер, коли я почув, що у нас співвідношення 1 до 10 по артилерії, і мені це не хотілося чути. Проте наші військові, вони героїчно стоять, і перед етером Аліна каже, от Сєвєродонецьк захопили. Ні. Центр. 70%. Він туди-сюди, все це коливається. Ситуація для нас не шикарна, це правда. І це треба сказати. Не вимикайте тільки етер, тому що я розумію, що це важко чути, тому що нам хотілося б чути про звитяги, про перемоги, про просування на фронті. Але є те, що є. І тут по-іншому ми ніяк жити не зможемо. Так само, як і сприймати реальність, яка є такою, якою вона є. У мене тут EdPro прекрасне. Deep State мапа, на яку я звертаю увагу, вона працює краще, ніж Live UAV Map. І тут ми бачимо, що вони повзуть, от реально вони повзуть. На півдні вони відповзають, і це теж правда.
Біля Харкова вони відповзають, і це теж правда. Але зосередили всі зусилля тут, там, де Сєвєродонецьк, Сіверський Донець. Я не знаю, хто придумав таку назву, але просто всі назви має виправляти Верховна Рада України. Це інша історія. От називається офіційно Сєвєродонецьк, там, де був з'їзд партії регіонів. Янукович там оголошував у 2004 році, між іншим, якусь іншу республіку. Лисичанськ, Воронове, Мітьолкіне, оце от все. Скажу вам по секрету, що ми, коли їздили по півдню і по півночі, там, ну треба зрозуміти, от по півдню ми їздили, коли був Сибріз, ми отут об'їхали все. От я вам просто показую мишкою. Весь південь ми об'їздили, ми були на Рабатській стрілці тут. І дивитися на цю карту в мене, ну, мені важко, дуже, надзвичайно важко. Треба нагадати оці от всі місця, де ми тільки не були. В Харкові я був буквально там, ну, напередодні. І Попівка, Гусарівка, Петрівське і навіть Барвінкове – це для мене не чужі назви. Слов'янськ, Краматорськ теж не чужі назви. І тому дивитися на все це надзвичайно важко. Але ти розумієш, які люди там живуть, тому що ми знайомилися з людьми, з реальними людьми там. І втрачати не те, що сподівань, а навіть впевненості в собі. Ну, от дивіться, от у нас є тут Гуляйполе, і тут є зелена зона на цій мапі Deep State. Це дуже важливо. Тому що і звільнені території зеленим – це теж дуже важливо. Те, що вони намагаються там зробити, це їхня психостатева травма. Тому що вчора був День Росії, якийсь день закінчення Росії. А сьогодні буде день закінчення Путіна. Ну, я так вирішив собі. Ну, чому не оголосити якесь свято? Угу. Тому що у них ядерний, типа, як метаболізм, чи як його назвати, я не знаю. Ну, одним словом, постійні загрози ядерною війною – це ідіотизм. Там у нас є в порядку денному, Лена далі рулитиме. У Лукашенка теж там кукуха поїхала. Ну так є. Ну, є. Это просто его перманентное состояние. Ты говоришь, поехал, я поехал. Так. Знаєш, вона спочатку дуже повільно поїхала, а потім дуже швидко. А зараз вона прискорилася, вона зараз як Інтерсіті Плюс. Это так. От. І ми дивимося на карту, що прикро, що вони повзуть. Вони повзуть, і треба це розуміти. Вони повзуть впевнено і, ну, переможно, я не знаю, як назвати це переможно, тому що там всюди є українські люди на всіх окупованих територіях, які це не сприймають на ментальному, фізіологічному рівні. І тому відбуваються різні пожежі в всяких Бердянськах, Мелітополях і так далі, тому що люди чинять опір, і про це свідчили, між іншим, соціологічні опитування до Великої війни, що люди будуть пручатися в будь-який спосіб. Їм це треба зрозуміти і просто припинити, вийти і попрощатися назавжди геть. Ну, тобто, московітам, які ми називаємо Російська Федерація, їм треба звідси забратися і залишити нас в спокою. Я не впевнений, що вони почують. Хоч колись. Московиты? Так. Просто не впевнений. Ну, знаешь, я уже очень рада, что нас смотрят белорусы, которые, несомненно, не московиты, но мы так мечтали, не думая, что ситуация дойдет и будет стыдно
ладно, я эту тему коллективной ответственности сейчас оставлю, да. Ты помнишь, как мечтали сделать канал единых белорусско-украинских смыслов? И делаем его. Так він у нас вже є. От. Он е. Один, другий, третій, Но я вижу, как сейчас это работает, как люди смотрят, как пытаются анализировать, погружаются. И это очень приятно на самом деле. Начинают что-то понимать, что, может быть, не было понятно до того, как. Я при этом вижу, насколько закручен совком, к сожалению, мозг и восприятие такое. Знаешь, вот, сказал Арестович за Беларусь. Значит, Украина за... Понимаешь, вот представление, там, вышел какой-то советник, там, пятая вода на киселе, да, что-то сказал, и это общее впечатление от, там, власть. То есть пока в нашем мозге все четко выстроено в государственной такой совковой системе. Есть власть, есть какая-то одна журналистика, еще что-то. Давай просто розставимо на місця все, що є в Україні, є в Білорусі, є у Російській Федерації. В Україні є свобода слова, є різність думок, і тут немає сакральної влади. Тобто будь-яка влада для нас, для мене особисто і для всіх інших, вона не сакральна. Вже давно. Вона десакралізована. І про це, між іншим, говорив Подоляк, про яку ти згадаєш, що нам треба сакралізувати владу. Ні, не треба. Тому що таке нам не підходить. Не те пальто, що називається, нехай хто називає там біле, якесь інше. Влада у нас десакралізована з 2004 року, як відбувся Майдан Помаранчевий. І влада втратила сакральність, і ми до неї ставимося подекуди зі зневагою, подекуди влаштовуємо срачі і так далі. І те, що хтось може говорити що завгодно, українцям властиве критичне мислення по своїй переважній більшості. Тобто це може бути Подоляк, Арестович, хтось захоплюється. Це різність думок. І ми прекрасно розуміємо, от зараз на поточний момент, я ще раз наголошую, що мають зникнути олігархічні СМІ, тому що вони висловлюють точку зору конкретного олігарха. Але в цілому соціум до цього ставиться дуже критично. Якщо Путін думає, що він так зайде в Херсон, там, туди і буде поставити свої екрани, буде робити пропаганду, це на українців не працює з 2004 року. А в Білорусі і в Росії це постійний пошук, а що скаже Верховний, хтось Верховний. Це може бути Путін, Кирієнко, не знаю, Лукашенко, син Лукашенка. Та мені, в принципі, байдуже, тому що для мене ці люди, вони не існують як авторитети, та? Взагалі, тобто вони відсутні. Для мене як вони... Homo sapiens. Як навіть Homo sapiens, окей. Тому що це не Homo sapiens. Лукашенко, ти сказала, для мене мавпа в Київському зоопарку важливіша за Лукашенко, тому що вона розумніша. Вона не уничтожає себе подобних, замість. Вона кидається лайном, але це, в принципі, властиво всім приматам. І українцям теж, між іншим. Так що, і для мене це не є нічим. Я дивлюся, як вони, це раболепі, воно так називається. Раболепі, рабство внутрішнє. З якою метою ви цілуєте в сраку свого павіана, який не є павіаном навіть. Тобто це навіть не макак резус. Це взагалі щось таке, якийсь, навіть не лемур. Це щось від початку цивілізації. Це якийсь, лемінг, бо вони ж всі, все, їм в прірву і самогубство. Вот это рабство придется преодолевать. Оно преодолевается, конечно. Я сейчас говорю даже о людях, которые все понимают, и, конечно, антилукашисты, антипутинисты, я говорю про белорусов, которые все по большому счету понимают. Я просто вижу, как они выступление кого-то по какому-то каналу воспринимают как к этому, как общую политику, позицию Украины. Я поэтому хочу, пользуясь моментом, обратиться, как Рома уже сказал, здесь такого нет. Сегодня вижу, Тихановская открыла офис в Киеве, Тихановскую поддерживает Украина. Каждый может открыть офис в Киеве. Вот прям каждый, если он не выслан, якщо він не враг, Тихановський. да, кто угодно.
Это не значит, что он поддерживается Украиной. Такого нет. Я, кстати, в связи с этим, поэтому хотела зачитать подалека. Просто мысли достаточно схожи, как одного из представителей, кто он, советник? Да? Ему задал вопрос белорусское издание. Но вначале... Тут треба пояснити, якщо це зараз іде на білоруську аудиторію, треба пояснити, що у нас зробили такий інститут радників, тобто советників, по-вашому. Так? Радників, які не впливають ні на що. Ну, в принципі, вони заведені для того, щоб не відповідати за важливі рішення. Ну, от, скажімо, у Авакова був радником Антон Геращенко. Він був радником. І він щось коментував дуже багато. З радника немає ніякого, ну, ти нічого не спитаєш у радника. Він ні за що не відповідальний. Подоляк, Єрмак. Ні, ну Єрмак хоча б очільник офісу, але у нас немає інституції офісу президента. Вона ніде в Конституції і в законах не прописана. Тобто з Єрмака теж спитати нічого ти не можеш. У нас є лише президент, з якого ти можеш спитати, а все решта це така надбудова, яка не зрозуміла, і по закону ці люди не несуть відповідальності. А Подоляк – це взагалі радник голови офісу, тобто ніхто. Якщо ми говорили, що Єрмак ніхто, то Подоляк двічі ніхто. І так можна далі йти по всіх радниках. Радник – це людина, яка не несе юридичної відповідальності за те, що вона сказала, що вона озвучила. Цих людей просто немає ніде в законодавстві. І це треба зрозуміти всім, хто дивиться на Україну ззовні. І я розумію, що це головна причина зараз, на поточний момент, вибачте, коли Україна стоїть напередодні отримання можливого визнання членства в Європейському Союзі. Вони ж говорять, дайте верховенство права. Це не є верховенство права, це є його імітація, і поки не буде верховенства права, і це є головна умова, то Україна ніколи не здобуде членство або навіть кандидатство до Європейського Союзу. Це дуже прості речі, тому що зробити цю реформу і дуже легко. Я обіцяв зробити Порошенко, обіцяв зробити Зеленський. Чи хто її зробив, ніхто не зробив. І на сьогоднішній день, під час війни, у Вови Зеленського є чудова можливість, по-перше, вигнати нахер цих радників, всіх, які щось говорять, тому що озвучувати все, що відбувається в державі, і позицію офіційну Офісу Президента має речник, тобто прес-секретар Зеленського. Більше ніхто. Ні Арестовичі, ні Подоляки, ні Єрмаки, ніхто. І в цьому є просто проста позиція. Моя, я можу лише як громадянин України і потенційний електорат, хоча я за Зеленського не голосував, менше з тим, я можу вимагати як громадянин, щоб припинилася ця вакханалія. По-перше. По-друге, дайте доручення одній людині, і не Сережа Лещенко, будь ласка, ніколи. Дайте доручення, одна людина озвучує позицію. Одна. Або Володимир Зеленський, або просто людина. І у нас немає сакралізації, тому я собі дозволяю це говорити вголос тут у нас в етері. Тому що не може бути сакралізації влади. Там, що сказав хто? Ну, хто такий? Для мене, що я називаю Вова Зеленський? Тому що він Вова Зеленський. Якщо ви можете зі мною посперечатися, можете. Його якось по-іншому звати? Його звати Тамара Сіманян? Ні. Він Вова, Володимир Зеленський. По батькові я не хочу його називати. Чи він є президентом України? Є. Обраним президентом України. Чи я маю до нього дослухатися як до президента? Маю. Чи в мене є підстави висловити йому претензії і скинути з посади? Та, в мене такі підстави є. Дуже проста логіка. Ну, на самом деле, я уже не знаю, читать ли Подоляка. Читай. Потому что он-то сказал как раз правду про Тихановскую в этот раз. Не знаю, как обычно. Я по белорусским новостям, я на самом деле не знала, что вот Рома мне сегодня предложит керовать эфиром и скажет, что он не готовился. Ну, тем не менее. Як я не готую? Я збрехав. Ну,
Что касается, в принципе, белорусских новостей, я не сподалека начну, я скажу, что сегодня все происходит там как обычно. Да, у Лукашенко все едет с геометрической прогрессией, оно и возраст, и стресс неимоверный от возможности потери власти. Сегодня он замутил реформу КГБ. Без малейшего понятия он выступил, сказал, что должна быть реформа КГБ. Перед ним сидел председатель КГБ Тертель. Я не брала фотографию вам его показать, бо это не герой, но скажу вам, что я не супер физиогномист, но там не надо быть физиогномистом, чтобы увидеть, что у Тертеля лицо убийцы-маньяка. Знаешь, такого, он отлично бы вписался в какой-нибудь страшный фильм чего-нибудь. Реформа КГБ не знаю. Я вообще могу предположить себе, что Лукашенко в своих страхах, что все его сдают Путину, приближенные до конца. Он же постоянно перетрахивал, как он говорил, свой кабинет. Парламент, да. И в том числе КГБ, там были бесконечные чистки, он пытался оставить людей верных себе, остальные все сдавались в ФСБ. Подчеркиваю, что главный враг для Лукашенко, в его понимании, это вовсе не Литва и не Польша, а Путин. И боится он, по сути, только Путина на сегодняшний день в большей степени, что знает, что снять сегодня может только Путин и лишить его власти. Поэтому я думаю, что вот эти перетрахивания кабинета связаны с этим. А Подоляк дал интервью изданию «Зеркало». Это издание, которое появилось на обломках Тутбая после закрытия Тутбая. Ему задали вопрос, почему Зеленский не встречался с Тихановской до войны. Подоляк ответил так. Я не совсем готов ответить на вопрос. Необходимо понимать мотивацию. Сейчас, секунду. Мы не совсем понимали позицию Светланы Тихановской по целому ряду вопросов, которые касаются России. Еще во время избирательной кампании мы слышали довольно странные заявления, которые, мягко говоря, ничем не отличались от высказываний официального Минска, а в некоторых аспектах были даже более пророссийскими. Ну и так далее. В общем, вся... Ты хочешь, чтобы я все прочла? Не, там не и так далее. Сейчас я відкрию вже, я вже Просто... я кинув. Да. Ти ж не хочеш користуватися Pro, але в історію Лукашенко веде як анекдотичний персонаж. Так, это касается Лукашенко. И мы идем до першоджерела. Мы думали, что руководство Беларуси гораздо умнее. Большое интервью, и так далі, і тому подібне. Це все ви можете знайти на цьому сайті News Зеркало.io. Це білоруський ресурс, який створений, як Алена сказала, вже на уламках, власне, Тутбай. Але мы не совсем понимали позицию Светланы Тихановской по целому ряду вопросов, которые касаются России. Еще во время избирательной кампании мы слышали довольно странные заявления, которые, мягко говоря, ничем не отличались от высказываний официального Минска, а в некоторых аспектах были даже более пророссийскими. Мы не слышим внятных оценок полномасштабного вторжения России в Украину. Мы не видим определенных действий против участия Беларуси в этой войне. Например, организованных по всему миру пикетов у белорусских посольств. Это не претензия, это выбор. Я не совсем понимаю, какие действия она делает даже не для Украины, а для того, чтобы обозначить, что Беларусь не имела права в таком объеме участвувати в цій війні. І якщо нагадати нашим глядачам, і в принципі тим, хто дивиться це на YouTube-каналі Міновіта онлайн, на який треба підписатися, поставити вподобайку і закинути на Patreon грошей, якщо вони у вас є, якщо вам не шкода. Дійсно, Білорусь стала надзвичайно неприємним сюрпризом для багатьох українців, для мене ні. Тому що я попереджав, що це є аншлюз, що це є, в принципі, використання території Білорусі, воно передбачено союзною угодою 99-го року. Це передбачено ОДКБ. І нехай українців не дивує, що з території Білорусі летять ракети, літаки, і, в принципі, відбулося вторгнення по суходолу через просто прикордонні пункти. Це сталося вже, це було. Тобто Білорусь є де-факто
і, зрештою, де юре, очевидним і надійним союзником агресора, тобто Російської Федерації. І до неї ставлення має бути, власне, таким. Це не є нейтральна держава. Я не знаю, з якою метою Подоляк, Арахамія їздили в Білорусь на перемовини, тому що це їздити на територію ворога, вести якісь умовні перемовини, які, слава Богу, скінчилися і їх більше немає. Це, для мене це є очевидності. Я розумію, що там хлопці мене стібали, що це ж очевидно. Так, це так і є. З точки зору елементарної логіки і просто факти історичні. До нас заїжджали танки і бронетехніка з території Білорусі через зруйновані фактично контрольно-пропускні пункти прикордонні. А ви хотіли чогось іншого? Ви хотіли чогось іншого? Це було неможливо. Так само, як з боку Криму заїжджали, тепер розбираються, хто значить, винен в тому, що окупували дуже швидко Херсонську область. Так ми про це говорили із Ждановим. І про це повторив, в принципі, Рахманін. Не було там ніяких укріплень. Там не було розмінування, бо не було мінування. Не було протягом 2014 року. Тобто це все було якась така імітація. І якщо ви сподівалися, що Путін зупиниться на частково окупованих територіях Донецької, Луганської областей, ні, він не зупиниться. Він зараз говорить про Петра І. Зверніть увагу, це дуже важливий нюанс, тому що тут треба заходити знову в історичний контекст. Тому що Петро І, тобто Петр І, це був перший імператор, який назвав себе імператором, а не Московського князівства. Він був перший. Тому він Петр І. Тому що він собі дозволив, що зробити. Там Путін зараз, він, знаєш, такий історик, історик Куєв, що називається. Зовсім. То в нього Ленін створив Україну, тепер він каже, Петр возвращав. Та Петр завоював просто Азов. Ты же понимаешь, что они пишут историю так, как им нравится. Как сказку про Івана Дурака. Ні, це я прекрасно розумію. Так, про Івана Дурака. Ми це все ж дивилися, але просто людям треба знати контексти. Тобто Петр І – це та людина, яка дуже жорстока, яка поїхала в Нідерланди, яка взяла дуже багато західної культури і не змогла це застосувати на практиці в тій імперії, імператором якої він став. З багатьох причин, давайте так. Не сприймалося це. І тому йому довелося рубати голови, різати бороди і так далі і тому подібне. І це трагічна історія, тому що це є комплекс меншовартості, тому що хотів Петр І, він тільки зміг збудувати Санкт-Петербург на віджатих територіях. Тому що Північна війна скінчилася, йому віддали ці території Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія. І він там збудував Санкт-Петербург, який збудований на кістках українських козаків. І мало того, що українських колаборантів, які поїхали туди. Це священнослужителі, між іншим, були. Тобто вони взагалі, Україна тут має спокутувати дуже багато речей. Я тут не жартую, тому що українці доклалися до створення цієї жахливої імперії. Причому ті люди, які навчалися в Києво-Могилянській академії і які сповідували греко-католицизм. Якби це дивно не звучало. Але от вони пішли на колаборацію, і потім вони стали основою. Ты же понимаешь, что последствий коллаборации тогда невозможно было предсказать. А нікому це неможливо передбачити ніколи нічого. Просто я кажу, що є контексти історичні, їх треба врахувати, і українцям треба спокутувати по багатьох параметрах просто. Зараз ми, вибачте, ми просто розплачуємося за помилки наших предків. От більше нічого не відбувається. І тут або зараз, або знову піде по колу вся та історія. І Богдан Хмельницький, і Батурин, Мазепа,
всі ці священники, які ставали на службу царю, який став першим імператором. Ну просто про це мало хто розкаже, що Петр І це був перший імператор, і відтоді воно почало називатися Російська імперія. Перший. Після того вже була Катерина, вся ця херня. Знаєш? Ну, прекрасно, що ти знаєш. То людям треба розказувати. Тому я, що... ты знаешь, думала, кстати, вот мы с тобой как-то говорили про Великое княжество Литовское. Я думала, что надо было бы вообще сделать какой-то цикл лекций, посвященный именно Великому княжеству Литовскому. Потому что я обнаружила, что историю Великого княжества, не знаю, как в Украине, в Беларуси практически никто не знает, а если знает, то трактуется это из учебников советских времен. В Україні це взагалі терра інкогніта. Якщо тобі сказати чесно, то тут зовсім була інша історія. Тут нам давали, що от була Київська Русь, і оце от Київська Русь, я усрусь. От десь так воно звучить. І ніхто не говорить, що Київська Русь це була сукупність міст, як і будь-яких інших міст. Тому що там, коли говорять там Венеція, Венеція це теж була сукупність міст. І будь-яке там середньовіччя це сукупність міст. Тому що є місто Фортеця. І от, власне, всі, хто довкола, це селяни, які забезпечують харчами, вони просто під протекторатом цього міста Фортеці. Тобто їх захищає місто. І отак от воно було, отак от перетиналося, і були міста просто, треба розуміти. І по-іншому не було. Не було кордону, я ж кажу, по якому ходили прикордонники, там, так далі. Жалко, що це ніхто не бачить, то що ти зараз рисуєш. Що я малюю? Да. Я не малюю ще 150 разів, що ми будемо повертатися до цього. А зараз у нас новини? Я Назару вже написав, що зараз. Угу. Дай же завершити, що не треба історію сприймати як якусь константу. Там, по-перше, це людський фактор дуже важливий. Хто були ці люди, де вони жили, чим вони жили, як вони жили. І Велике князівство Литовське в Україні не сприймалося так, як основа. Це хіба що Данило Борисович так сприймає. І розказує, що це перша конституція України, це статут Великого князівства Литовського, який був написаний староруською мовою, яку ти не розбереш, там білоруська, українська і так далі. Але він не був написаний ні польською, ні литовською. І це є факт, тому що він є виданий, цей статут Великого князівства Литовського. Білорусів називали Литвинами, а потім вони втратили цю назву, там, а жемайтів почали називати Литвинами. Ну, це, знову ми зараз заглиблюватимемо, дуже сильно. Але маємо те, що маємо. І це треба до цього повертатися, тому що так, це важливо, тому що там була те, що греки називають демократія. Не демократія по-грецьки, між іншим, а демократія. Так що багато є нюансів. Так само, як хтось говорить, що Одеса з двома «с», так Одеса пишеться на грецький «Одісос». І знову не через «е», а через «і» – «Одісос». Ви вивчайте контексти, і буде все у вас добре, і потім ви будете, можливо, більш досвідченими людьми і не будете ставити дурних питань. А на поточні питання відповість Назар Здирій. Новина. Тебе було прийнято. Блестяще. Слава ЗСУ. Слава Збройним силам України, слава Україні, в етері новини. І зараз я буду говорити про те, що не наважувався останнім часом говорити, тим більше щось показувати, розказувати. Словом, рашисти вбили мого хрещеного. І сталося це, як з'ясувалося, 30 травня. Він був воїном 92-ї бригади, звати його Петро Чалий. Чому я так думав, довго про це не розказував, тому що я думав, що це щось таке, знаєте, сімейне, особисте. Але це не за рамки цього виходить, тому що ця людина, Петро Чалий,
Він загинув у війні за Україну проти рашистської нечисті. Його поховали в селі Шамраївка, де він і жив. Це Сквирщина, звідки я також родом. В Сквирській громаді це 7-й загиблий воїн. Далі буде відео, як воїна Петра Чалого, воїна Збройних сил України, проваджали в останню путь. І будемо вирушати до кладовища, щоб віддати його тіло нашій святій українській землі, а душу хай Господь його приймає. Вічна пам'ять герою. Що ще хотілося б у зв'язку з цим сказати? Ви бачили цю руку його дружини, тепер уже вдови. На труні був український прапор. Війна тривається ще з 2014 року, і всі мають усвідомлювати, що таке тепер цей український прапор. До речі, в нього в дворі, в дяді Петі, був ще й прапор червоно-чорний, що означає, до речі, кров і земля. Кров українського народу і українська земля, яка покривається цією кров'ю тепер в боротьбі за свободу. І також ви можете подивитися і взяти свій паспорт, там є герб, і там також є синьо-жовтий прапор, і тут якби ці символи набувають іншого, більш серйозного значення. І дуже хотілося б, щоб ці люди, які зараз вбивають русню і гинуть, звичайно ж гинуть, тому що це війна. Хотілося б, щоб ці жертви, які життя своє поставили в приціл, були недаремними. Тому кожному з нас, я так собі думав дуже довго думав над цим, кожному з нас потрібно розвиватися особисто, в духовному плані, в будь-якому, в освіті, дізнавати щось нове, словом, не витрачати своє намарно. Наше життя змінилося докорінно і потрібно також змінюватися, навчати своїх дітей ті ж самій українській мові, звичайно, це, я не знаю, це просто те, що має бути. І самим старатися переходити на українську мову, тому що вона того варта. Це так, по мінімуму, якщо сказати. Це те за те, що українці гинуть. Якось так я це хотів сказати. Основний наш має бути вектор на розвиток, на саморозвиток, тому що Україна – це кожен з вас. Попереду в нас майбутнє, і це майбутнє після перемоги залежатиме теж від нас. Ми не можемо потім втрачати темпи в реформах, в усіх галузях, які вони потрошку починалися, але це все зовсім мізер. Ми маємо докорінно змінюватись після цієї перемоги, і вже під час цієї війни нам потрібно також всім змінюватись, розвиватися. Це дуже важливо. Якщо цього не станеться і після перемоги буде просто
Словом, може бути потім нічого потім не буде, якщо всі будуть стояти на місці. Банально можна починати вчитися, не кидати на підлогу бичок свій, не кидати сміття під свої ноги. Якщо ось так привчати себе до чистоти, і чистота буде потім навколо тебе. Далі продовжуємо новини. Збройні сили України звільнили 3 села на Донеччині та просунулися вперед на 15 кілометрів. Зараз ці населені пункти є сірою зоною, але по факту контролюються Збройними силами. Про це повідомила прес-служба Об'єднаних сил. Втім, там не уточнили, про які саме села йдеться. Українські військові зазначили, що московити мають перевагу в артилерії. Також вони розповіли, що інформація, яку вони отримують з радіоперехоплень, свідчить про те, що ворог демотивований та дезорієнтований. Чернігівщина. Були 3 прильоти ракет. Ворог наніс ракетний удар по Прилуках. Про це повідомляв В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації. Інша новина. СБУ затримала агента ФСБ у передмісті Харкова. Ним виявився місцевий мешканець, якого ворожі інтернет. Ось це чмоня, будь ласка, іде. За завданням своєї кураторки чоловік фіксував місця дислокації підрозділів Збройних сил та інших військових формувань на території області. Серед іншого, ворога цікавили координати блокпостів і військові укріплення. Спецпризначенці СБУ затримали зрадника, коли він їхав виконувати чергове завдання. Тепер зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі. За даними Генштабу, на Сєвєродонецькому напрямку ворог за підтримки артилерії вів штурмові дії у місті Сєвєродонецьк, мав частковий успіх, відтіснив наші підрозділи з центру міста, бойові дії тривають. Московити контролюють 70% Сєвєродонецька, про це розповідав Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Загрози оточення наших військ на Луганщині немає. По Лисичанську росіяни посилили обстріли гатять з великих калібрів. За останні дні найбільша кількість загиблих та поранених саме в цьому місті. Відбувається тиха евакуація. Ще під Сєвєродонецьком українські артилеристи спалили 3 гради, 1 пошкодили, гатили наші воїни з гаубиці М777. Дивимось. Ласкаво просимо до пекла. Не так! Welcome to Ukraine! Ласкаво просимо до пекла. Вранці Есменську громаду на Сумщині обстріляли з російської території. Було чути понад 30 вибухів, повідомив керівник обласної військової адміністрації Живицький. За попередніми даними, травмованих людей та руйнувань немає. Минулої доби також ворог обстрілював житлові райони Харкова з артилерії та реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган». Деталі щодо обстановки в місті та області розповідав голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Вночі знову у нас обстрілювали місто Харків, знову житлові райони, це Шевченківський район. Обстрілювали із артилерії, з реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган». Крім того, вночі було декілька ракетних ударів по промисловим будівлям у місті Харкові. На півночі, північно-східному напрямку наші Збройні сили ведуть активні бойові дії. Ворог намагається перегруповуватися там, також намагається компенсувати втрати своїх солдатів, своєї живої сили. Також гарячим залишається Ізюмський напрямок. Там ворог намагається атакувати наші позиції, намагається їх прорвати, однак успіхів немає, постійно відходить на раніше зайняті позиції і так само намагається компенсувати свої втрати і намагається перегрупуватися.
Я нагадаю, що Ізюмський напрямок для ворога є принциповим, оскільки через нього він направляє додаткові сили своєї броньованої техніки, живої сили на Донецький та Луганський напрямок. Російські окупанти також з ураганів обстрілювали Зеленодольськ, це Дніпропетровщина. 1 людина загинула, ще 5 було поранено. До Іспанії прибула перша партія українського зерна. Прибуло 18 тисяч тонн української кукурудзи до порту Ла-Корунья. Судно йшло по новому маршруту через Балтійське море. Ну, тому що через Чорне і Азовське море не можемо ми доставляти зерно, чи хтось у нас забирати, тому що там рашисти можуть вести обстріл і ще територія замінована. Наразі в мене все. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь, також ставте вподобайки під цією трансляцією і нашими попередніми трансляціями, і майбутніми трансляціями. Теж ставте вподобайки. Якщо не ви вмикаєте відео, одразу з вас вподобайка. Підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Дякую за увагу. З вами був Назар Заделій. До наступних зустрічей. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам. Вот так прекрасный Назар практически озвучил все мои заготовки. Но у нас есть еще на этот час. Зараз сорочка червоно-чорна, це прекрасно. Да-да-да. В продолжении истории. Ну, это, конечно, скорее комичная 41-я картинка. Я попрошу показать. Это... Не все одразу. Просто я знаю технологічно, що це не одразу. Зрозуміло. Так. Вот. Да. Эта картинка 47-го года, швейцарский журнал. Я не буду... Он называется... Я боюсь, что ты опять будешь высмеивать, что мы не так читаем, как традиционное название. Давай. Но называется Небелспелтер. Наверное, он так называется. Можливо, я не знаю. Так, но однако. Нехай буде так. Нехай будет так. Швейцарский журнал в январе 47-го года. Картинка называется «Сталин и его друзья читают иностранную прессу, где рассказывают о том, как тяжело болен он и его товарищи». Это карикатура 47-го года. Почему забавно, на мой взгляд? Потому что все это время все наши медиа разбирают, как смертельно болен Путин. Я на своем веку уже лет 25 знаю, что Лукашенко вот-вот умрет. То у него инсульт, то у него, понимаешь, сахарный диабет, то нога отвалилась, то рука. І бабою вдягнувся в синьо-жовте, так? Где-то так. Ну, і що? Ну, вони, думаєш, не... Не, я к тому, что вот эти байки, да, про скорую смерть. Я к тому, что все эти байки, рассказы про скорую смерть, они, как правило, распространяются самой же агентурой. Понимаешь, вот это такой нарратив. Я даже помню по Беларуси. Лукашенко вот-вот умрет. Ну, а, собственно, если он вот-вот умрет, то смысл выходить? Смысл бороться? Сейчас везде говорят о том, что у Путина рак, да, или что там еще. Ему остался месяц, два, три. Чесно, тобі, ну, типу, я був замічений, та, я кажу, що тут і Коленька, Да. Лукашенка вийшов із своєю дівчиною
типу, він в синьому, вона в жовтому, або навпаки, типу, це якось треба сприймати. Це все, знаєш, такі, це комсомольська правда. Так, Ну, за великим рахунком. за великим рахунком так. Так, тому що хворий Путін, не хворий. Не хворий. Лукашенко хворий або не хворий. Ніяк на мене це не впливає. У нас є конкретні дії, ну, цих людей, та, зокрема. І я повірю тільки в некролог. Вот. Ну от. Но картинка показательна тем, что эти технологии действовали всегда. И всегда раскручивалась эта тема, понимаешь? Ты-то это понимаешь, но не Ну, все же это понимают. Ну, ми ж з тобою жили в Совєтському Союзі, і да. пам'ятаєш, що, типа, як дивилися всі, ну, зараз просто інші часи, і людям це молодим взагалі цього знати не треба, затуліть вуха. Коли дивилися програму «Время» і Брежнєва, дорогі товариші, знаєш, і всі так, глянь, он сейчас челюсть випаде, типа, Да-да-да. как плохо виглядить, знаєш, типа, скоро умрет. І це було якийсь національний спорт, подивитися, а потім призначили Черненка, типу, ой, все, вже, все, да, дні Сечтіни, Андропов, все. Це зараз ніякого значення немає. Путін – це Путін. Це, в принципі, Путін не є гнобителем московитів через те, що це є просто втілення московитів. Ну, вони ж, їм подобається? Подобається. Все, Їм подобається. це от вони, їх, це маса, це як... Вони відповідальні за це. Да, не причина, а следствие. Продукт, Так, выражающий их суть. Скажем так. Так і є. Так. Тут Мокша Віталій пише, Мокша Віталій, Зеленжопа банда має бути знищена. Віталік, ви знаєте, що я вам скажу? Ви дуже цікава людина, можливо, я з вами не знайомий, і, можливо, Зеленжопа банда має бути знищена, яку я не захищаю. Але ви, Віталік, ідете в бан з однієї простої причини. Тому що за президента Зеленського, який є президентом обраним, голосували люди на прозорих і справедливих виборах. Я за нього не голосував. Я можу це повторити 150 тисяч разів. Але це не причина тут влаштовувати ці срачі під час війни, якщо він вчинить злочин. Я маю на увазі президент України Зеленський. Він має відповідати по закону. А оці ваші всі історії, а вже суперпатріарх видалив. В принципі, я відправлю в бан. Просто, а може вже і відправив в бан. Так. Дякую, суперпатріарх. Тому що зрозумійте, що зараз таким займатися – це більший злочин, ніж те, що, можливо, хтось робить в оточенні Зеленського. Спробую зараз пояснити на пальцях для всіх, що за 30 років незалежності України, вже 31 буде, у нас не є оформленим в Конституції, в законах такий інститут, як адміністрація президента, офіс президента, секретаріат президента. Це все відсутнє просто, воно відсутнє. Це поза законом. І це вже 31 рік. І Зеленський тут не є унікальним. Якщо він захоче це змінити разом із своєю монобільшістю і Стефанчуком, який є спікером парламенту, вони можуть це змінити. Але для цього потрібно ухвалити відповідні законодавчі акти і внести зміни в Конституцію. Це треба просто розуміти як факт, як сонце світить, дощ падає, там, я не знаю, вода мокра, сонце гаряче і так далі. У нас за 31 рік жоден президент будь-який не спромігся внести відповідні зміни в законодавство для того, щоб зробити цілком зрозумілим інституцію, що таке його адміністрація. Тому що це зручно. Несе відповідальність президент. Всі люди, які його оточують в будь-якому статусі, ніякої відповідальності ні за що не несуть. Спитайте в Олександра Мартиненка, який працював прес-секретарем Кучми. Де зараз Дмитро Табачник?
або де Олег Рибачук, або де Віктор Медведчук. Ну і тут, так, ми знаємо, де Віктор Медведчук. Так от, це зараз не в Зеленському причина, а причина в системі, яку ми мусимо змінити, як і багато інших речей, які є не узаконені, і які є в сірій зоні, такий законна сіра зона. У нас отаке от овер, якщо ви не в курсі, тому що Конституція, про яку ми говорили 1996 року, вона передбачає ухвалення підзаконних актів. А Ден Борисович нарахував їх, здається, 76, і ці підзаконні акти не були ухвалені. Тобто Конституція вам не дає прямої відповіді, а що робити в цій ситуації. Вона каже, там закон має бути, якийсь закон. Це стосується і Великого Герба, який там прямо перед Великою війною намагалися кудись протягнути. Хоча на хіба, якщо у нас є Великий Герб, це просто тризуб, та й все. Швейцарія якось живе своїм хрестом, і греки якось живуть з хрестом, і ізраїльтяни живуть якось зі своєю мінорою. І там більше ніяких козаків з мушкетами, левів. Ви не можете врахувати всю різноманітність України, просто в Великому Гербі. Бо у вас вийде якась недолуга потвора. Тому що там треба буде врахувати і північ, і південь, і Крим, і Рим, і мідні труби, і все підряд. Так що тут оця от риторика, коли такі от висуваються претензії, от зараз політичні, ви маєте знову-таки занурюватися в контексти, що це не було зроблено і попередниками, і Зеленським. Те саме стосується здавалося б, простої елементарної речі, яка нас відділяє на сьогоднішній день від Європейського Союзу і НАТО. Називається судова реформа верховенства права. І більше нічого нас звідти не відділяє. Більше ніяких питань до нас немає і бути не може. Унікальний шанс, навіть під час війни, пройти судову реформу, щоб не було всяких там Татарових, якого ви, можливо, не любите, але наведіть факти, де він порушив законодавство, тоді ми будемо далі говорити. І тут на тлі всього, що у нас зараз відбувається, вибачте за таку лекцію, просто багато людей, які це все відстоювали протягом 8 років і до того, їх уже немає в живих. Для вашого розуміння. Тому що вони воювали і вони загинули. Чи маємо ми право зараз втрачати ці можливості, коли у нас не відкрите вікно, у нас просто вибиті шибки? Просто в країні вибиті шибки. Без вікон, без дверей. Зараз країна в такому стані. І зараз унікальні можливості не повертатися до срачів на кухні, а переформатувати країну. І мені оці Мокша Віталій, ви тому йдете нахуй, причому в оперативному порядку, тому що так не має бути. Тому що у нас величезна відповідальність. Ми, ще раз повторюю, складаємо іспити і закриваємо гештальти. Якщо ми зараз не закриємо гештальти і не складемо іспити, нас очікує повторення, подібне, а то і більш жорстокіше. Тому що я вже вам про це говорив і Зеленському Вові говорив, що час прискорюється. Ви ж порахуйте, на якому році своєї каденції на голову Вови і на нашу з вами впала війна. Тобто це 2,5-3 роки. Правильно? Правильно. Від Майдану до Майдану була ділянка 10 років. Хоча від 91 до 2004, перепрошую, це було, скільки виходить, 20? Ні? Угу. У мене з математикою. 23. 91-й це Майдан на граніті був. 91-2004. Рахуємо, так? 4. А? Ні? Сколько? 10. 12. 12. Так, 12 років. Я вже 23. 12 років. Потім цикл, він повторюється, тому що з 2004-го найцікавіше, що в ті самі дати, в листопаді 2013-го, тобто це вже було 9 років, як минуло,
в листопаді трапляється Революція Гідності. Як? Так? Ну, здається, як? От як воно таке можливо? А воно є, воно відбувається в ті самі дати в листопаді місяці. І далі у вас все прискорюється, тому що далі у вас 2014 рік. Правильно? 2014 рік. Це обрання Порошенка і потім його поразка на президентських виборах, тому що це можна вважати електоральним майданом. Удивительно, що почти один цикл. Минуло 5 років. Угу. Я казав, що час прискориться до того стану, що це у нас не так багато. 2,5-3 роки. І ось після обрання Зеленського, як би ви до нього не ставилися, його обрали президентом. 2,5-3 роки. І ось вам іспит, який треба скласти. І Зеленському, і всім нам. Ну, просто думай трохи, як каже там Загорецька. І скільки у вас подалі буде часу, а його буде ще менше. Ну, тобто, часу на ухвалення рішень, на розуміння розвитку подій, на взаємозв'язки, на лінки і так далі, у вас буде чим далі, тим менше часу. Ну, це просто треба розуміти. І тому зараз відкладати щось на потім, як це називається, просто карнація, так? Угу. А немає цього часу вже. От вона просто неможлива далі. І ви маєте це зрозуміти. Ви, тому що ми всі гуртом відповідальні. У нас є колективна відповідальність, так само, як у білорусів є за дії їхнього керівництва, так само, як у росіян є за дії Путіна. І в українців є колективна відповідальність. І ви маєте скласти, ми всі гуртом маємо скласти цей іспит. Я вибачте за пафос, але трошки я втомився про це говорити стільки років поспіль. А життя у вас не вічне. Ви ж не Ісус. Фрида, иди сюда, пришла. Ну, я все-таки буду обращаться. Я могу уже, да, дальше продолжить? Да. По новостям, которые есть. А к вопросу гражданского общества, не знаю, может быть, я ошибаюсь, может быть, мне кажется, что все очень неплохо. Я вижу, как это общество влияет на то, что происходит среди тех, кто принимает решения. Может быть, ты меня поправишь, может быть, это взгляд со стороны. Помнишь, совсем недавно в прессе были разговоры о том, и не только в прессе, от некоторых нардепов, о том, что Фридман обратился за гражданством. Что? Я давай новость сейчас озвучу, да, а потом... Ты меня опустишь на землю, если да, я думаю, что не Фридман так. идет вслед за русским военным Подожди, кораблем. ну я же новости читаю, которые есть. Ну, касается Украины. В Украине продолжают арестовывать активы Фридмана. На этот раз суд принял решение по Маршинской. Правильно я читаю? Маршинская она называется? Вода минеральная. Моршинская. Как сообщают в офисе генпрокурора, Бюро экономической безопасности, арест наложен на ценные бумаги и денежные средства. Сумма более 50 миллионов гривен. Ведомство не сообщает название предприятия, но указывает, что это один из крупнейших производителей минеральной воды на территории Украины. По данным СМИ, речь идет о Моршинской, который владеет IDC Group Ukraine российского олигарха Михаила Фридмана. Так, боржомі туда же. Ну вот так. Для розуміння. Ну вот так. И я бы хотела поставить видео с Немеччины, 40-е. Это человек, немец по происхождению, который прожил в Радянском Союзе, уехал. Ты не против? Такое лицо делаешь, что я... Я просто не в курсе, что ты будешь ставить. Да, сегодня это видео вот появилось не так давно, но уже облетает. Папа мальчика, которого там затроллил россиянец немецкого происхождения из Кургана, живущий в Германии, за слова «Слава Украине». Я просто хотела бы показать это и показать, что человека, выросшего там, мало що міняє, навіть якщо він німеччини. Це в віконці, напевно, так? Тому що це ми будемо показувати гівно, а гівно ми показуємо в віконці, маленькому. Так, давай. 40-е там видео, там есть фотографии, не нужны видео. Серьезно? Какая слава Украине? Вы что, блядь, ебанулись, что ли, блядь? Вы можете слава немцам кричать, блядь? Ага, хорошо, я поняла вас. Да?
А вы откуда? Откуда? С Германии? Какая А разница? чего на русском? На каком? На каком мы можем разговаривать? Можно на русском, на Можно на немецком. русском разговаривать. Угу. Мужчина, вам не стыдно? Нам Нам не стыдно. Я не хочу тут слышать Нам какую-то тихо, славу тихо, Украине. Андрей. тут. Нам стыдно. Я вам кричу слова России. Нам Я стыдно. кричу слова Андрей. России. Андрей, Я слышал то, что дети пришли мои и Нам сказали, ты пришли кричать трое слава маленьких Украине. Ты девочек. что за хуйня? Ага. И сказали, что и мальчик, то есть ваш сын, внук, сказал, не разговаривайте по-русски, слава Украине. Угу. Это правильно? Нет, неправильно. Мой сын сказал слава Украине, он не говорил, не разговаривайте по-русски. Такого не было. А причем здесь слава Украине? Слава России, слава Казахстану. Ну кричите, Слава кто вам тут Киргизстану. Не запрещает? на ни хера вообще орать. Вы что, смысле? нацисты что ли? В смысле? Вы фашисты или что вы? Кто? Фашисты вы? Вы фашисты. Вы фашисты. Если вы кричите слава Вы Украине. фашисты, а не мы фашисты. Еще вы сейчас будете на меня орать, как на женщину? Какая-то женщина. В Ты смысле? укроп. Ты укроп. Какая-то женщина. Ты Вы на меня укроп. орете. Ты укроп. Вы ко мне подошли Ты из укроп. конфликтов. Какой конфликт? Какая слава Украине? Мы на территории Кацапы, Германии пожалуйста. находимся. Так вот именно, поэтому вот и давайте говори вперед. или на русском, или на немецком. Не надо Слушайте, кричать слава вообще, Украине. давайте, пожалуйста, мы закончим этот разговор. Нихуя. У меня здесь ребенок стоит, вы чего? Зачем он кричит Что слава вы? Украине? Потому что он из Какая- Украины, потому что вы Пусть он- напали на нашу страну, что вы бомбите Кто Россию, напал? блядь. Да. Кто напал? Я живу тут 25 лет. Ты что, дура, что ли? Какой я напал, блядь? Какая слава Украине, блядь? То есть вы казах, я правильно понимаю? С России я приехал, с Кургана. Да я Немец я, по Вот национальности. именно, вот я ж в этом и не сомневаюсь. Так ведут себя только русские. Какие Только вот русские? такие русские, да. Я 25 лет тут живу. Какой я на вас напал, Чего блядь? вы вообще ко мне Не подошли? кричите слава Мой Украине. ребенок сказал слава Украине. Не надо орать. Объясните ребенку, В что смысле не надо. орать? Он приехал из Украины. Что Не такое? надо такие слова нацистские говорить. Какие нацистские? Нацисты и фашисты – это вы. Это ваша страна, которая сейчас бомбит нашу страну. И поэтому мы в Германии Ты что, сейчас дура, из-за что ли? Я этой 25 лет тут и живу. Так У меня и национальность живи. немец, Так и блядь. живи. Ну. Подожди, так а что так? А что ты не в России? Что ты не в России, скажи? Вас изгаяли. А что ты не в России? Не нравится страна? А что ты сюда переехал? Я же немец по национальности. Ты что, дура, А что на что ли? русском говоришь-то? Я родился в России, блядь, сука. Так а что ты не в России живешь ты, сука? Боже, еще одна. Для чего я выбрала это видео? Противно, правда? Прости, Для Рома. мене нічого дивного немає. Да, дивного здесь Честно. ничего нет. Просто нарративы, которые я вижу в прессе, русофобия, расизм, я уже вижу это даже в литовской прессе, вижу в немецкой прессе. Я просто хочу сказать, что русофобия, речь не об этнической составляющей. Я в генетику особо, как таковую генетику, не сильно верю. Речь идет о определенном социуме. И этот социум, вот он написан там где-то немцем, да, но вот он чмо, он родился там, он прожил. Их ничего не меняет нигде, ни в Германии, ни в Чехии, ни в Америке, нигде. Они одинаковые остаются. Понимаешь, неважно, что у него там где-то далеко в паспорте. Он вырос в России, в Кургане. И этот курган у него сидит в голове и будет сидеть всегда. В общем, хотелось мне показать, особенно сильно папа просил его распространять это видео. На него, безусловно, подали в суд в Германии, но таких там тьма. Таких тьма в Швеції Так і везде. є. Ні, ну в Німеччині просто дуже багато, тому що ми можемо дивуватися, де там, чому Шольц такий, чому Ангела Меркель. У них глибоко посаджений комплекс відповідальності за Другу світову. Хоча німці на підпитку зігують, що, знаєш, як конкретно і можуть співати Deutschland, Deutschland über alles. І це не дивно, тому що це комплекс, який засів, і вас, можливо, здивує, але ти знаєш, що мелодія сучасного гімну Німеччини – це мелодія Австро-Угорщини гімну. Я знову зараз занурююся в якісь такі дивні наративи, але мелодія Австро-Угорщини, Я сейчас без листья, я Частково- не знаю, откуда он столько Част- всего знает. частково до складу якої входила і Україна, мелодія, вона так само є, в принципі, тотожна німецькому сучасному гімну, в якому просто виправили слова.
тобто Deutschland über alles, воно є заборонене законом. І якщо ти почнеш там співати на березі Шпреї ці слова, те просто можуть заарештувати і посадити в тюрму. Ого. Там поміняли слова. Те саме зробили, Путін зробив з радянським гімном, про який я вже говорив, що частково він забраний, то поцуплений в українського композитора Леонтовича, який написав відому щедрівку «Щедрик-щедрівочка». І так само цей цілий шматок мелодії Леонтовича забрали і поцупили в радянський гімн. Тут знову таки переплетіння, знаєш, що таке все поплутане, але Німеччина – це Німеччина. І треба розуміти, в якому вона опинилася стані. Ще раз кажу, що у них денацифікація, як те, що хоче зробити Путін з нами, ніби денацифікувати, вона тривала з Другої світової війни. І тут коло замикається, і чому Уроборос і вони себе самі з'їдять, тому що до створення Російської імперії долучилися німці, так приклалися дуже конкретно. І Петр І, про якого ми сьогодні згадували, перший імператор, власне, і він це все туди притяг. А німці далі вже, Катерина II подумала, що б мені тут не зробити, вотчину свою якусь, типу. А воно там не вкорінюється, ніяк не вкорінюється нічого, тому що штучне завжди носієм ідеї є конкретна людина, і вона лише може це втілити. Ми про це говорили вчора в етері, будемо говорити, очевидно, безкінечну кількість разів. Так от, звідки береться такі персонажі в Берліні? Я бачу, відкрив, я вже розказував вчора, що там є мережа магазинів, називається «Росія». І нехай вас це не дивує. Тобто, ви їдете Шарлоттенбург, станція С-Bahn, а там буде отакий магазин «Росія». А на пакетику буде у вас двоголова курка. Це дуже красиві фотографії, тому що, в принципі, Ти думаєш, ці він залишився, цей магазин? Це мережа, сеть. Алена, це не один магазин, це мережа магазинів. І там буде двоголова курка на пакеті, от таке розкрасочка вся. Вони зазвичай розташовані біля станції С-Bahn. Що таке С-Bahn? Це міська електричка. І там не так красиво все, насправді. Тобто там можна купити що? Сімки, пельмешки. Селедочку небудь. Все, що ви любите з Радянського Союзу. І тому ти не дивуйся, що там такий персонаж просто був, він каже, ти що, я 25 років живу, ти то живеш, ти ж не виїхав ментально з Росії. Так от, розумієш, Курган, казахські німці, так звані казахи. Ти знаєш, я можу переказати лише особисту історію, в мене все побудовано на особистих історіях і власних враженнях. У мене ж в Берліні є купа знайомих, для мене це Прага і Берлін, це як друга домівка, я там все почуваю як вдома. У нас навіть був прикол, що коли ми прилітали в Берлін, ми казали, нарешті ми вдома. Чому? Тому що ми себе там комфортно почуваємо, там купа знайомих, є де жити, ми прекрасно знаємо місто. І, скажімо, ми просто не перетиналися з цими всіма персонажами, насправді. У нас не було мети такої, ми ж не кончені. Але якось я мав необережність піти зі своїм товаришем в гості, і ми приходимо, це перед Новим роком, і там ялинка. І ці всі казахські переселенці, або з Росії, я не знаю, там. Ой, посмотри, какая елка. Что, блядь? Елка. І вони фотографуються, сфотографируй мене під елочкою. Я кажу, давай, все, уходимо. Ідемо звідси зараз. Типічне. Звідси йдемо, тому що я таке не можу дивитися, це якась поведінка, вона дикунська. Нащо ви сюди приїхали? Яка йолка, блін? Звичайна різдвяна ялинка. І вони під нею фотографуються, і всі вони наряжені, вони
таке враження, що ти опинився десь в Москві. Або в Караганді, не знаю де. Реально мене це просто... І ми тікали звідти. Це було, ми прийшли до доньки мого товариша, і я кажу, це так не працює. Так не має бути. Ви добре, що діти російською не говорять. Там двоє малих. Німецькою. Винятково. Але оце от прийшло в гості, ну тому що там чоловік в неї з Казахстана, типа, і оці всі приповзло. Типа ми всі когда-то откуда-то, оттуда так надо, вот да, как-то. І вони приповзло це все, і нам стало так бридко. І причому, що мій товариш, я не буду просто по іменах говорити, він живе в Німеччині, він ще бачив, як руйнували німецьку, ну, тобто Берлінську стіну. Тобто він не приїхав 25 років, він більше приїхав. Він з України. І нам було бридко двом. І ми тікали, ну, почав падати такий сильний дощ, що він з нас змив оці всі гріхи, очевидно. Ми просто повернулися через зливу додому, але це не дивно те, що ти показала. І як подолати це гівно там, чесно кажучи, я не знаю. Тому що я коли був в Берліні, я взяв велосипед на прокат, і там під Бранденбурзькими воротами стояли якісь навіжені тітки з прапорами ЛНР і ДНР, а я їздив довкола них на цьому велику і казав, що Путін хуйло. Вони намагалися мене, значить, цими прапорами, було смішно з одного боку. Але ви не дивуйтеся, тому що така є Європа, мультикультуральна, і там дуже багатовато. Дуже багатовато. От щоб ви розуміли, що там дуже багатовато, яка впливає там на соціум. І це просто треба враховувати зараз. І я бачив, в принципі, я ж потому і показала, на самом правильно ти все показала, тому що я бачив трансформацію німців, скажімо, коли все почалося, до, після і вже аж потім. Їм знадобилося років 8 для того, щоб зрозуміти, що з ними не треба мати справи. З росіянами я маю на увазі. Завжди толерували, і завжди вони нам казали, ну ви ж українці, ви можете ж якось порозумітися. Ну. Да, так. Кажу, а нам з ними нема про що говорити. Украинцы это понимают, я переживала сейчас, ты знаешь, эти 2 года вот эту для себя внутреннюю драму, коммуникацию даже опальных белорусов, бесконечную выбор в сторону россиянцев, как это происходит, отсюда все эти нарративы от Хабаровска до Бреста, они там борются в единых смыслах, да. Я на самом деле понимаю, что это типичный случай, просто в последнее время сильно много разговоров о хороших русских, мы уже как бы меньше показываем все это говно, оно как бы по умолчанию, всем понятно, но не всем понятно, забывается. Понимаешь, когда не сталкиваешься. А надо видеть. Вот у нас даже есть еще сейчас, я не знаю, как ты решишь, показать или нет, речь. Я, когда слышу эту речь, одно видео из Крыма, где парень отказался обслуживать машины со значком этим рашистским Z, а второе в Збройных сил Украины разговоры традиционно военнослужащих, где говорится о фосфорной атаке, фосфорных бомбах. У них у всех одинаковая речь. Она ущербная, она страшная, она какая-то... Я даже не... Ты понимаешь, вот мне кажется, что даже если убрать этот акцент, все равно будет понятно. Вот такое чувство, что обезьяны пришли в цветущую землю, и вот эти обезьяны, которые не могут определиться ни какое это место, не понимают ни вообще, в каком они населенном пункте, ни зачем. І вот это вот все дерьмо. Зараз я не знаю, що ми будемо дивитися насправді, тому що я сьогодні сказав, Олена, ти рулиш. Да, Ти розумієш, що мне кажется, что мы меньше стали это показывать, Ром. Как бы все боятся плохих новостей. Нам не треба це. У нас погані новини, те, що вони повзуть. Більше немає що сказати. Що прилетіло в Чортків, прилетіло в Прилуки і може прилетіти куди завгодно. От у нас інших новин зараз немає, і Назар Задарій, в принципі, новини вам повідомляє, ті, які є. І бачите, він це робить емоційно і навіть через себе теж пропускає і розказує особисті історії. Проблема вся в тому, що українці самоідентифіковані.
а вони ні. Вони самі не знають, хто вони. І якщо занурюватися в контексти, які я дуже люблю, в історію, то розібратися буде надзвичайно важко. Я неодноразово казав уже і можу повторити. Ви можете показати на карті Російської Федерації Російську Республіку. Будь ласка, покажіть мені межі Російської Республіки. Ви можете показати Башкортостан. Ви можете показати Бурятію навіть. Ну, умовно. Ви можете показати Тиву, ви можете показати Татарстан. Покажіть мені Російську Республіку на мапі Російської Федерації. І це дуже важливий нюанс. Тому що якщо там лізти в контексти, то виявиться, ну, воно в принципі є вже засвідчено історично, що національний стрій, тобто одяг, вони вкрали у Ерзя. Те, що вони назвали Мордва. Немає Мордви, там є 90% етносу Ерзя і 10% є Мокша. І ті, хто називає їх мокшанами, ну, москалів, росіян, вони глибоко помиляються. Тому що вони навмисно змішали і вони зіткнули поміж собою два етноси, тому що Ерзя – це більш європейці до балтських народів, а Мокши якраз вони належать туди, на схід. А все сказали Мордва. Яка Мордва? Немає ніякої Мордви. От, скажімо, мало хто знає, ну, Чичваркін, він Ерзе. Фіно-угорська група все одно, я так розумію. Ну, це там складна історія. Зараз ти скажеш, що звідки ти все знаєш. Ні, не все. Що фіно-угорська вони взяли, запозичили мову. Наскільки це фіно-угорська мова, тому що вони перемішувалися і з слов'янами теж, і з балтами. Там вся ця європейська частина, вона помішана. Так от, і покажіть мені Російську Республіку в складі Російської Федерації. Куди поділася Новгородська Республіка? Яка була мова в Новгородській Республіці? Ви знаєте, яка була мова в Новгородській Республіці? Ну, говори. Вікіпедія вам в поміч. Вивчайте самотужки, бо я вам тут не лектор, а у нас по суботах є історична читанка від Данила Яневського. Бо ми сьогодні згадували вже Велике князівство Литовське і, в принципі, Новгородська Республіка була знищена московітами, які прийшли з тих земель, і вони вирізали Новгородську Республіку, яка була споріднена з Київською Республікою, ну, Руссю, як її там називають. Чернігів, будь ласка, там ви можете, скільки вам заманеться це вивчати, так само, як і Волинь, і Галицьке князівство, і так далі, і тому подібне. І подивіться, куди сягало Велике князівство Литовське. Воно закінчилося на Миколаївщині, тобто Миколаївська область. Аж на південь України. Так що тут, що казати, як воно, звісно, ти щось хотіла показати, показуй. Нет, я хотела показать, ты имеешь в виду те видео, о которых говорила? Просто у меня уже появилось новое сейчас видео, я думала показать его. Оно не совсем относится к теме, которую мы подняли 8 лет назад, освобождение Мариуполя. Хорошее видео, снято Центром стратегических исследований. Мы его покажем, наверное, чуть позже. А я хотела показать 37-е видео в Крыму. Зараз подивимося. Так, Крым, тільки, поселок Видное, местное СТО отказались обслуживать российских военных преступников. Ну что, можем подивиться. Мы это говорили в контексте речи, ментальности, всего остального. Поменять на шиномонтажку колесо, короче, блядь. Тут такой разговор, что, блядь, военным не помогают, короче. Не бесплатно, за деньги, короче, все даем, но нам сказали, короче, военным не помогаем. Напомни, как адрес здесь называется. Вот, пацаны, вот такая помощь, вот такое спасибо, бля, за нашу работу. Привезли одно колесо, блядь, деньги, все даем, блядь. Ну, говорят, короче, ответ конкретный. Военным не ремонтируют. Поселок Видная улица. Транспортная.
Поехали, вон там сейчас... Ну, це треба мати конкретні тестикули, якщо так зробити в Криму. Эй, брат, слушай, не помогает мне здесь, что делать ты? Їхать додому. Їхать додому. Поки ти живий. 48-е відео. Ще одне якесь? Ти що, типу, вони вирішили тут... Ну, мы будем это Де обсуждать. ти все це набрала? Так а що там обговорювати? Там нечего обговорить, поэтому я хочу показать 48... Ні, дивіться, ви можете читати, по-перше, телеграм-канал Міновіт онлайн, потім umn.ua. Назар Задарій редагує стрічку новин, і він вам повідомляє новини, а ми тут більше бавимося зараз в сенси якісь, і в певні знання, якими я намагаюся ділитися, тому що контексти вони дуже важливі, і нас просто війна не вернула до вивчення контекстів, звідки що взялося, і куди це все скероване, і як закрити гештальти. Так що там в тебе що? Нет, это уже не про них, это уже не про речь. Сейчас я увидела видео интересное, хотелось бы поделиться. Видео предоставлено Центром стратегических коммуникаций и безпеки. Ровно 8 лет назад, ровно 8 лет назад был освобожден Мариуполь. От ворога у нас есть кадры, немногим больше минуты, 48-ю. Вот так. Що так? Ставимо новини. Ну, це буде помічне зараз, тому що... Ну, Шо? просто после таких видео это сказать-то особо нечего. Тебе есть что? Ну... Не-не-не. Зараз новини. Тебе було прийнято. Блестяще. Слава ЗСУ. Слава Україні, в етері новини. Біля Прилук евакуюють кілька сіл через ракетні удари. Сьогодні там було 3 прильоти рашистських ракет. У селах Заїзд, Петрівське, Тихе та Сухоставець Прилуцького району Чернігівської області оголошена евакуація. Про це Суспільному повідомили в Департаменті цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОВА, передає Укрінформ. Причина – через ракетні удари є загроза розповсюдження пожежі, сказав директор департаменту Сергій Болдерів. Під Бучею правоохоронці виявили ще одне масове поховання. Його знайшли поряд із селом Мироцьке Бучанського району. У багатьох жертв зв'язані руки.
та прострелені коліна, і усі вбиті пострілом у голову. Зараз правоохоронці працюють над ідентифікацією тіл загиблих. Про це повідомив у Фейсбук начальник поліції Київської області Андрій Нєбетов. Збройні сили звільнили 3 села на Донеччині та просунулися на 15 кілометрів. Зараз ті населені пункти є сірою зоною, але по факту контролюються Збройними силами України. Прес-служба операції Об'єднаних Сил не уточнила, що це за села, про що йдеться, не уточнила. Відомо тільки, що українські військові зазначили, що московити мають перевагу в артилерії. Також вони розповіли, що інформація, яку вони отримують з радіоперехоплень, свідчить про те, що ворог демотивований та дезорієнтований. Так, про прильоти на Чернігівщині я вже розповів. Служба безпеки України вже на Харківщині затримала агента ФСБ у передмісті. Цим гівнюком виявився місцевий мешканець, якого ворожі спецслужби завербували через інтернет. За завданням своєї кураторки чоловік фіксував місця дислокації підрозділів Збройних сил та інших військових формувань на території області. Серед іншого, ворога цікавили координати блокпостів та військові укріплення. Спецпризначенці СБУ затримали зрадника, коли він їхав виконувати чергове завдання. Тепер зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі. За даними Генштабу, станом на 6 ранку на Сєвєродонецькому напрямку ворог за підтримки артилерії вів штурмові дії у місті Сєвєродонецьк, мав частковий успіх, відтіснив наші підрозділи з центру міста, бойові дії тривають, а за словами Сергія Гайдая, голови Луганської обласної військової адміністрації, московити контролюють 70% Сєвєродонецька. Загрози оточення наших військ на Луганщині немає. По Лисичанську росіяни посилили обстріли, гатять з великих калібрів. За останні дні найбільша кількість загиблих та поранених саме в цьому місті Лисичанськ. Відбувається також там і тиха евакуація, так звана. Під Сєвєродонецьком українські артилеристи збили 3 гради і 1 пошкодили. Гатили з гаубиці М777. Дивимось, як це було. Ласкаво просимо до Бекова. Не так, не так. Welcome to Ukraine! Ласкаво просимо до Бекова. А до Іспанії прибула перша партія з українським зерном. Йдеться про 18 тисяч тонн української кукурудзи, яку доставляли вже через Балтійське море, там через Польщу, через польський порт. Ну, знайшли нову лазівку і таку, аби доставляти українське зерно, тому що українські порти заблоковані окупантами московицькими, і це зараз робити через Чорне море, тобто перевозити українське зерно в інші країни, нині поки неможливо. Більше новин читайте в телеграм-каналі umn.ua, підписуйтесь і на YouTube канал Ukrainian Media Network, ставте вподобайки під цією трансляцією. Слава Збройним силам України, смерть окупантам!
Добрий ранок. Ми з України, Запорізька область, не з цим стоїм їбашем. І це вже 110-й день війни українців, повномасштабної війни, українців, воїнів світла проти скрєпних опаришей. Вони себе називають русські, але ми розуміємо, що це просто терористи терористичної організації Росія. Сьогодні випуск буде дуже